зараз тренди вже 30 років в Європі, наприклад, тому що там найстаріші міста, скажімо, центри максимально зберігати. От Львів, його в історичному реалі і зберігати, і не давати йому розширятися, не запаковувати його, а розвивати периферію, щоб не було тої маятникової міграції. Тобто, а це є демографія, це треба розрахунки робити на 30, 40, 50 років, прораховувати маятникову міграцію, прораховувати, які технології будуть завтра актуальні. Отже, Ілон Маск каже, що завтра будуть люди вже напівкіборги, будуть мати чіпи, які будуть регулювати там роботу серця, роботу інших органів, так, що, звичайно, продовжить тривалість життя людини. І, може, їй не треба так важко працювати. Може, давайте дійсно працювати, створювати кіборгів, вже на справжніх кіборгів, роботів. Нехай літають в космос, освоюють Місяць, Венеру, Марс і так далі. І людина туди вже має... Давайте від кіборгів перейдемо. Якщо ми говорили про громади, давайте поговоримо про райони. Районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація, така от лінія президента на місцях. Та? Наскільки вони повинні існувати, наскільки взагалі райони і в якому вони форматі мають існувати, і це обговорення, наскільки я знаю, теж в Кабміні має бути. Скільки буде районів на Львівщині приблизно, наскільки це логічно, нелогічно, і хто мав би виконувати от в тому районі там волю президента, скажімо так. От перфекти, не перфекти. Щоб перейти до районів, я скажу так про медицину. От зараз ми побачили, що повністю провалена медична реформа. Так? А на Львівщині мало бути один госпітальний округ. От ви собі уявляєте, якби то створили один госпітальний округ, щоб у нас взагалі творилося. Тому, як ми, по-моєму, єдині були з єдині. От, наприклад, я тривалий час працював на Донеччині, там дискутувалося 4 або 6 госпітальних округи. Хто робив розрахунки для Львівщини? Яким чином? Також не зрозуміло, теж десь можливо, десь якась є кулуарна складова. Але я би хотів повернутися до районів адміністративних. Ми побачили, так, що пандемія показала нежиттєздатність одного госпітального округу. Тепер ми переходимо до районів. На мій погляд, районів взагалі не потрібно. Якщо ми говоримо про рівень району, ну, наприклад, там 4 райони там, чи 6 на Львівщину, так, адміністративних. Туди потрібно обирати депутатів, там потрібно формувати апарат тої ради і так далі. А це все витрати, десь треба мати приміщення, десь треба засідати, витрати комунальні, витрати на апарат і так далі, і так далі. У мене питання, а за яких кошти вони будуть жити? Якщо в нас є зрозуміло, от апарат виконавчі структури ОТГ, вони живуть за рахунок бюджету ОТГ. Держава, є бюджетний кодекс, який регламентує, які податки може збирати чи абсорбувати на місцевому рівні. А які податки? Значить, нам треба внести, значить, треба у нас податки забрати з ОТГ, які передати на область, то ми зробимо бідними ОТГ. Роблячи рівень районів, ми збіднюємо ОТГ. Оце тому, на мій погляд, це робити не потрібно. Тобто районів не потрібно взагалі ніяких. А яка їхня функція буде? Що вони будуть регулювати? От дивіться, у нас є обласна рада. Вона, її завдання управляти майном, спільної власності, які належать одній громаді, другій, третій, і належать області. Я розумію, чим вони управляють. Чим буде управляти район? От я її от функція тільки тому, що треба, щоб комусь про це влаштувати, тому що треба депутатський корпус. А це говорить про те, це відстоюють в першу чергу обласні рівні усій Україні, і це говорить про те, що наша регіональна еліта дуже має слабку підготовку власне щодо регіонального і державного управління. Але це не саме страшне, тому що, наприклад, за кордоном, от ми беремо канадського парламентаря чи американського. Нас в парламентаря приблизно там 30 помічників, так? А в канадського чи сполучених ні одного. А як там працює? Там є біля обласної адміністрації, обласного уряду, чи там біля федерального уряду є Цигрін, є аналітичний центр експерт-група, яким держава виділяє кошти, щоб вони консультували депутатів. І не треба тих помічників. Тому зараз от районний рівень, їм давай помічників, їм давай то одне, друге, третє. А це ж фактично, хто такі депутати? Чи районного, чи обласного рівня? Це є такі собі бізнесмени. Чому? Так, вони не отримують ніяких грошей. Вони не годують, але вони що вони регулюють? Вони регулюють інформаційні потоки.
Так? Ну, земельні, мабуть, там, бюджетні, 100%. Ухвалюють рішення. А це інформаційні потоки, які транзакції, скажімо так, які коштують той чи інший еквівалент якогось валюті чи фінансового ресурсу. От, наприклад, був такий винахідник Едісон, ви знаєте, так? І там десь вони сконструювали якийсь там генератор, якусь таку машину, яка виробляла електроенергію, десь там комусь там сконструювали, десь якусь фабрику. Ну і там поламалася та машина, чи щось такого плану. Ну він прийшов там поремонтувати, ну і вони десь там гримнули молотком, і вона запрацювала. І скажу, скільки то коштує? Ну, каже, 10 тисяч доларів. Як? За 10 тисяч доларів? За те, що гримнули молотком? Ні, каже. То, що гримнули молотком, то 10 центів. А де знати, де гримнути, все решта суму. Розумієте? Тому сидять на інформаційних потоках, і кожна така транзакція, вона потребує чи вимагає певного фінансового ресурсу за прийняття того чи іншого рішення. От і все. Тому для чого плодити ще одну бюрократичну машину на рівні району? Я вважаю, цього не потрібно.